Доброго дня. Сьогодні хотіли їхати до бджолів, але як бачите, сніг паде, не знаю, видно, не видно, але паде сніг. Так. Я ще робив собі кілька таких палетів під мед. Це на ми сюди складаємо, коли забираємо мед з поля, на ці такі піддони. Звичайний піддон, тут є рамки навколо, йде рамка така, щоб як мед трошки капає, щоб він лишався тут, щоб не робив бардак на підлозі. Знизу отаке, дві рейки, щоб можна було заїхати. І також я обрізаю на нижніх рейках чуть-чуть, щоб був менший кут, коли його звертати і піднімати, так легше. Мені так здається, я в принципі не знаю. Ну і також засверлюю два шурупи, щоб знизу стирчали, коли ви поставите корпус, щоб він не гуляв на самім піддоні. Ось. Зроблено так, щоб якраз шуруп вилізав дуже трошки. І такі-то справи. На тому дякую. Не забуваємо підписуватися на канал, тому що 40% тільки людей підписаних, ті, що дивляться відео, а 60% не підписаних. Не розумію, в чому проблема. Вам то нічого не коштує, але мені приємно. Так що підписуємося, ставимо вподобайку і на тому буваємо здорові. До побачення.